Астрологічний прогноз на 12 грудня. Овен. Агресивність і пристрасність до лідерства можуть ускладнити відносини з партнерами і колегами. У цей день ви не будете схильні рахуватися з іншими. Можуть виникнути непередбачені фінансові втрати. Тілець. Будьте обережними у фінансових справах. Можливо, вам доведеться змінити манеру поведінки і ставлення до деяких знайомих. Гнучкість допоможе вам вирішити різного роду конфлікти. Утримайтеся від експериментів і дійте старими перевіреними способами. Близнюки. День може скластися невдало через потурання власним слабкостям. Сьогодні навколишній світ відображатиме вашу внутрішню сутність. Відмовтеся від спілкування з неприємними людьми. Стримуйте свою надмірну турботу до близьких. Рак. День буде дуже сприятливий для звернень до громадських організацій та державні установи. Не забувайте, що відмова в останній момент від взятих зобов'язань може завдати непоправної шкоди вашій репутації. Лев. Не квапте події, інакше можете зробити серйозну помилку в сфері професійної діяльності або в особистому житті. Самовпевненість поєднання з довірливістю можуть призвести до фінансових втрат або скандалу. Велика ймовірність проблем з начальством. Діва. Сьогодні постарайтеся зайняти вичікувальну позицію. У вас може виникнути сумнів в правильності поглядів оточуючих вас людей. Велика ймовірність проблем зі здоров'ям. Дієта і свіже повітря – відмінна профілактика багатьох хвороб. Терези. День буде дуже сприятливий для угод, укладання договорів, відряджень. Для досягнення успіху зірки радять не експериментувати. Постарайтеся пробачити нанесені вам образи. Не звертайте уваги на дрібні неприємності. Пройде час і все вдасться. Скорпіон. Несприятливий день. Не вплутуйтесь у авантюри. Ви можете уникнути багатьох неприємностей, якщо проявите далекоглядність. У ставленні до коханої людини постарайтеся змінити зовнішню стриманість на прояв любові. Стрілець. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Цей день – початок вашого творчого підйому. Проте обставини можуть скластися дуже невдало через потурання власним слабкостям. Душевна рівновага допоможе зламати негативні тенденції дня. Козиріг. День несприятливий для початку нових справ, планування сімейних відносин. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Швидше за все, всі починання будуть приречені на провал, що може призвести до фінансових втрат. Вірогідні нервові зриви, різкі зміни настрою. Водолій. День сприятливий для короткочасних поїздок і ділових зустрічей. Щоб розставити необхідні акценти, у спілкуванні з діловими партнерами слід правильно вибирати момент. Займіться плануванням своєї діяльності. Не відмовляйтеся від допомоги друзів і колег, інакше ймовірність успіху буде дорівнювати нулю. Риби. Сьогодні велика ймовірність щасливих збігів обставин, в результаті яких ваше фінансове становище поліпшиться. Це найкращий день для вирішення професійних і особистих питань, прийняття остаточних рішень. Багатьох риб буде переповнювати почуття ніжності і любові. Це був астрологічний прогноз на 12 грудня.